Добрий день. Ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Марія Савицька. Сьогодні депутати зібрались на 12-ту сесію обласної ради 7-го скликання. Напередодні у засіданні президії, яка остаточно визначалась з питаннями, які виноситимуть на розгляд у сесійній залі, взяв участь голова Миколаївської облдержадміністрації Олексій Савченко. За його ініціативи до порядку денного було внесено питання про визнання Російської Федерації агресором та щодо скандального піщаного кар'єру. Сьогодні лунали пропозиції перенести розгляд цих та ще кількох питань на кінець засідання, втім депутати пропозицію не підтримали. І згодом взагалі проголосували за вилучення їх з порядку денного. Керівник області через таке рішення засідання покинув. А за ними з зали вийшли і голови райдержадміністрації, начальники управлінь та відомств. Подробиці із сесійної зали ми розкажемо у вечірньому випуску ТНМ. І невтішні звістки зі сходу України. За минулу добу двоє загиблих військовослужбовців. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. За минулу добу зафіксовано 83 обстріли. На Маріупольському напрямку зі 122-мм артилерійських систем ворог обстрілював опорні пункти в районі Широкиного, Гнутового та Водяного. Із мінометів калібру 120 мм ворог вів вогонь по позиціях в районі Гнутового. А з 82-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстрілював Мар'їнку, Водяне, Павлополь. В районі Водяного вів вогонь танк, а з озброєння БМП ворог обстріляв морпіхів у Широкиному. Неподалік Гнутового та Водяного активізувались снайпери. На Луганському напрямку зафіксовано застосування ворогом артилерії калібру 122 мм в районі Калинова-Попасна. З мінометів калібру 120 мм, озброєння БМП та гранатометів ворог вів вогонь по позиціях неподалік Кримського. З великокаліберних кулеметів та гранатометів противник обстріляв позиції поруч Станиці Луганської та Новоолександрівки. Сили АТО відкривали вогонь у відповідь. За добу загинуло двоє українських захисників. Ще троє отримали поранення. А в Миколаєві сталася аварія за участі військових автомобілів. Зіткнулася КАМАЗ та Урал. Водій однієї з вантажівок доставлені до лікарні. Зіткнення військових вантажівок відбулось на перетині вулиць Велика Морська та Артилерійська в центрі Миколаєва. За попередніми даними, у КАМАЗа відмовили гальма. Водій не зміг зупинити авто. Хоч і намагався уникнути зіткнення, таки наздогнав Урал, який зупинився перед світлофором. Водія КАМАЗа з травмами доправлено до лікарні швидкої медичної допомоги. Обидва автомобілі отримали значні механічні пошкодження. І сьогодні зранку невідомий повідомив поліції про замінування одного з корпусів Чорноморського національного університету імені Петра Могили. На місці події побувала і наша знімальна група. Повідомлення надійшло о 9:59 на електронну адресу громадської приймальні поліції. Невідома особа повідомила, що на території Виша закладено вибухівку. На місце одразу ж виїхали всі оперативні служби. З третього корпусу, де знаходиться факультет політичних наук, було евакуйовано всіх, хто там перебував. Прибули на місце. На місце було викликано також вибухотехнічну службу, викликано МЧС, яка займалася цим питанням. Евакуйовано всіх, хто знаходився в даному корпусі, перекрито проїжджу частину з усіх боків. Працівники вибухотехнічної служби проводили оперативно-розшукові дії, нічого не виявили. Зараз слідчо-оперативна група центрального відділу поліції проводить там осмотр території. И мы очень аккуратненько, быстро вышли. Собрали всех студентов по списочку и вывели их со здания. Огляд на предмет вибухонебезпечних предметів проводився лише в приміщенні третього корпусу, адже в повідомленні було зазначено саме воно. Після того, як перевірку було завершено та нічого не виявлено, студенти та викладачі повернулись до аудиторій. Валентина Гурова, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївській обласній універсальній науковій бібліотеці імені Олексія Гмирьова відбулася презентація нової книги. Це історична праця, присвячена життю і творчості видатного миколаївського етнографа та сходознавця Миколі Пантусову. Про видатного історика, фольклориста, етнографа Миколу Пантусова жителям нашого міста відомо небагато. Перша згадка про нього як миколаївця з'явилась у 1999 році в енциклопедичному словнику «Миколаївці». Саме коротка словникова стаття і зацікавила Євгена Горбурова та спонукала його до написання ґрунтовної біографічної праці. Появилась страсть исследовательская, которая и привела к написанию этой книги. Работа, над которой началась в январе 2011 года и летом 2016 года, эта книга уже увидела свет. Ну а сегодня мы проводим ее презентацию.
Книга «Микола Миколаєвич Пантусов. Віхи життя відомого земляка» написана істориками Євгеном та Кирилом Горбуровими у співавторстві із завідуючою відділом науково-дослідницької роботи з рідкісними та цінними виданнями Миколаївської універсальної наукової бібліотеки імені Олексія Гмирьова Тетяною Серебряковою. Надо сказать, что наша библиотека на сегодняшний день является обладательницей наиболее полного собрания прижизненных трудов Пантусова. Мы связывались с Национальной библиотекой Республики Казахстан. Там сохранилось всего 8 прижизненных его трудов. В крупных библиотеках Украины вообще нет таких изданий. Поэтому мы можем утверждать, что наш регион обладает самым полным собранием его трудов. Книга складається із 8 розділів, у яких представлені основні віхи життя та творчості Миколи Пантусова, а також повний список його наукових робіт. Під час збору матеріалів дослідники працювали в архівах та бібліотеках усієї України. Я думаю, що буде цікавим ця робота всім миколаївцям, учащимся студентам. А посвящена ця книга історикам, краєведам, археологам, Миколаївщини на всіх поколінь. Автори сподіваються, що їх книга допоможе повернути видатного дослідника Миколу Пантусова на сторінки історії Миколаївщини. Вікторія Чернявська, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. 60 хвилин поезії з Леонідом Ржепецьким. У Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького відбувся творчий вечір письменника. Більшу частину свого життя Леонід Ржепецький присвятив вчителюванню, зокрема предмету історії. Він автор понад 30 навчальних посібників. Цей творчий вечір присвячений поезії. Леонід Ржепецький презентував збірку віршів під назвою «Спадщина». Нові поезії і зібрання поезії попередніх років. Власне, це мій творчий набуток за 30 років. Мої поезії – це… Власне, і моє життя, воно пов'язане з школою, з вихованням дітей, підростаюче покоління. На творчому вечорі поета були присутні колеги, учні та близькі друзі. Я захоплений його творчістю. Він надзвичайно даровита людина. Ви знаєте, коли талановита людина – це рідкість. І це добре. Але коли талант цієї людини присвячений людям, повністю людям присвячений – то це особливий талант. Були на творчому вечорі і ті, хто потрапив на нього випадково. Проте поезія Леоніда Ржепецького не залишила їх байдужими. Творчість мені взагалі дуже сподобалась. Я не знала таку людину, що вона мешкає тут у нас, в Миколаєві. Це для мене нове. Я взагалі не жалкую, що я потрапила на цю зустріч. Я познайомилася з новою творчою людиною, познайомилася з його творчістю. Мені дуже сподобався вірш його про маму. У його виконанні. Наразі Леонід Ржепецький працює над створенням нового творчого доробку. Наталя Забазнова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. Музей суднобудування і флоту запросив до свого залу усіх любителів вітрильного спорту. Гостям були представлені роботи кращих учасників другого всеукраїнського конкурсу «Яхтової фотографії». Презентовані роботи є віддзеркаленням спортивного духу яхтсменів та творчої душі фотохудожників. Миколаїв – місто корабелів, колиска вітрильного спорту на півдні України. Саме тому цій темі присвятив експозицію конкурсних фоторобіт. На виставці 58 кращих світлин. Раніше їх вже можна було побачити в Одесі та Києві. Дуже радісно, що саме у нас в музеї проходить подобна виставка, тому що це отражение современной жизни нашего города и развития яхтенного спорта. Виставку організували за сприяння Павла Калиншева, голови громадської організації «Дитячо-студентський спортивний вітрильний клуб «Гіпаніс». Чоловік вважає, подібні виставки породжують інтерес до вітрильного спорту, мотивують миколаївців на туристичний розвиток області та загалом дарують естетичне задоволення від побаченого. Цель цієї виставки – привлечь художників до виду спорту, и развивать популяризацию вида спорта, потому что он достоин того, чтобы его любили не только в Николаеве, любили во всей Украине. Чтобы люди, которые гуляют по набережной Мингула и Буга, смотрели на воду, а не смотрели, стояли спиной к воде.
На виставці представлені роботи як фотографів-професіоналів, так і аматорів. До останніх себе відносить миколаївець Дмитро Удовицький. Говорить, що носити фотоапарат з собою вже стало звичкою, адже ніколи не знаєш, де спіймаєш гарний кадр. Власне, за свою світлину Дмитро і отримав перше місце в номінації пейзажі. Штук 10 або більше моїх робіт. Вони різного жанру і в походах, в тому числі дальніх, в Ліман, в морю. І юные яхтсмены, они особенно дают почву для фотографии. У них такие лица, что просто невозможно не сфотографировать. И это очень сильные эмоции на самом деле. Відвідали виставку «Юні яхтсмени». Вони, як ніхто інший, знають все про вітрильний спорт. А саме, що це не лише захоплююче і змістовне дозвілля, а й надзвичайно корисне заняття. Всі фотографії красиво, качественно зроблені. Ну, яхтсмени стараються, вони ганяються, навіть... Ну, не видят, как они их фотографируют, некоторые их смены, некоторых эмоции сразу выходят наружу, а некоторые просто показывают это на бит. Виставка працюватиме до середини травня щодня, крім понеділка з 9:30 до 17:30. Тому всі бажаючі матимуть змогу насолодитись різноманітними фотороботами, присвяченими вітрильним видам спорту. Світлана Кльосова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Захисники України з різних міст змагались в рукопашному бої. Перевіряли силу та спритність. Далі матеріал наших колег з військового телебачення. У столиці відбулись змагання з рукопашного бою серед військовослужбовців. В чемпіонаті сухопутних військ взяли участь 62 чоловік у 7 вагових категоріях. Проводиться він, як ви бачите, за підтримки і при професійному судействі Національної асоціації рукопашного бою України, дуже професійні судді, дуже професійні представники, які об'єктивно оцінюють дії кожного учасника. Це вже 10-й чемпіонат, що проводиться у такому форматі. Всі учасники мають добру фізичну підготовку. Одну з команд складають курсанти 3-го курсу Львівської сухопутки. Кожен приїхав сюди, аби проявити не лише себе, а й підтримати своїх товаришів. Хотів приїхати, допомогти своїм товаришам в більше очків набрати, більше людей. Ну так сталося, що у нас тут якраз по одній людині ваговій. От і зараз один бій провів. Не дуже вдало, але можливо буде ще один. Подивимося. Переможці чемпіонату братимуть участь у всеукраїнських змаганнях серед військових, що проходитимуть у Житомирі. Сьогодні ж першими стали вихованці Академії сухопутних військ. Друге місце посіли курсанти військової академії міста Одеси. Бронзовими призерами стали бійці президентського полку. Мар'яна Маркевич, Ігор Горбенко, військове телебачення. Про розвиток подій сьогодні о 19:00 на телеканалі «Миколаїв». Я прощаюся з вами до вечора. На все добре.